Відділ державної реєстрації апарату виконавчого комітету Жашківської міської ради надає послуги з реєстрації речових прав на нерухоме майно, а також юридичних та фізичних осіб та реєстрацію та зняття з реєстрації місця проживання. Також ми з квітня місяця розпочали надавати послугу з видачі витягів з державного земельного кадастру. Якщо раніше громадяни цю послугу отримували на протязі 3-5 днів, то наш відділ її надає за 30 хвилин. З приводу реєстрації речових прав, так ми надаємо цю послугу в межах Черкаської області. Так само юридичних осіб, ми теж Черкаської області. Реєстрація і зняття з місця реєстрації, ми надаємо послугу в межах нашої територіальної громади, саме місто Жашків, сіл Віршенка, Марійка, Скибин та Литвинівка. Витяги з державного земельного кадастру ми надаємо в межах нашого Жашківського району. Додаткову інформацію з приводу того, які потрібні документи для відповідної послуги чи реєстрації речових прав, чи місця реєстрації, чи юридичних осіб, можна звернутися до нас за телефоном 62091 або на сайт нашої Жашківської міської ради, а також можна прийти за адресою місто Жашків, вулиця Захисників України, 17, в приміщенні телерадіокомпанії «Жасмін».